Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Вені Голубова і до подій, які стались на цей час. У Миколаєві за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні презентували результати 11-місячного проєкту «Посилення організаційної спроможності центрів надання допомоги учасникам антитерористичної операції». До заходів долучились соціальні заклади міста та семи районів області. Сергій Коробов – колишній учасник антитерористичної операції. Він один із перших прослухав лекції проєкту та й сам став куратором. Цей проєкт був цікавий тим, що тут якраз юридична підтримка, оскільки, по суті, людина повертається і вона залишається зі своїми проблемами. І все, чому я міг їх навчити, це, скажімо так, подихай, погаси свій гнів. У такому плані. Зараз цей проєкт дав справді серйозну зброю, коли людина може, і це її право. На засіданні круглого столу учасники проєкту обговорили основні напрямки роботи та підбили підсумки своєї діяльності. Такі дві основні лінії – це підвищити правову грамотність самих учасників АТО про те, які у них є права, які у них є пільги, як вони їх можуть відстоювати та підвищення рівня знань і навичок у співробітників соціальних служб, управління соціального захисту, центрів зайнятості, тобто ті, хто безпосередньо з ними працює і ті, хто їм допомагають у вирішенні їх складних питань. У рамках проєкту юридичні консультації отримало 107 учасників антитерористичної операції. Коли вже починався тренінг, ми розпочали розповідати, що є у вас пільги, у членів сім'ї є пільги, у дітей, у діточок також при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладів, вони про це не знали. Потім вже після тренінгу вони залишилися довольними. Чому? Тому що ми ще надавали методичну допомогу, брошури, листівки, куди звертатися з приводу захисту їх прав. Результати засідання і основні проблеми та ідеї, що виникли під час проєкту, затвердили документально. Ось таку резолюцію підписали учасники круглого столу по його завершенню. Текст ще не кінцевий, він буде змінюватися протягом 3 днів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївській обласній клінічній лікарні відкрили оновлений кабінет МРТ. 3 роки апарат магнітно-резонансної терапії функціонував менш ніж на половину потужності. Тепер, після встановлення ще 2 катушок, він функціонуватиме згідно своїм виробничим характеристикам. Дотепер, поки не з'явились 2 нові катушки, за допомогою цього апарату можна було досліджувати лише суглоби та мозок. Останні 3 роки він постійно давав збої та практично не функціонував. Ось нам купили катушки змінного магнітного поля, що надасть нам можливість робити дослідження. Дослідження хребта, грудного, поперекового, крижового відділу хребта. Також ми можемо дивитись на органи черевної порожнини, органи малого тазу, виявляти патології і допомагати клініцистам у встановленні правильного діагнозу. Вартість такого апгрейду становить 609 тисяч гривень. Їх виділили із обласного бюджету. В Миколаєві всього 3 апарати МРТ. Фактично для жителів області це буде безкоштовно. За рахунок бюджету обласної лікарні ми будемо просто не всіх бажаючих приймати, а за показаннями і за направленнями лікарів з районних лікарень, з районів області і наші стаціонарні хворі, яким показано даний вид обстеження. Обстеження одного пацієнта займає від 40 хвилин до години. На день лікар-рентгенолог може приймати до 8 пацієнтів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині сталася пожежа у Баловно-Матвіївському лісовому урочищі Новоодеського району. Як повідомили у Держслужбі з питань надзвичайних ситуацій, повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників о 17:18 3 липня. На місці з'ясували, що вогонь частково зачепив і молоді насадження. Існувала загроза верхової пожежі, повідомили у ДСНС. Через 1,5 години рятувальники ліквідували пожежу на площі 6 тисяч квадратних метрів. У ДСНС причину пожежі називають підпал.
І до інших подій. Зелений туризм набирає прихильності серед міських жителів. Власник агросадиби розповів журналістам, як йому вдалося створити успішний бізнес у Польщі, популяризуючи, зокрема, українську культуру. Садибу литовець Янош Койрис називає ранчо і пропонує туристам із різних країн помилуватися природою, покататися на конях, послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Бо в цьому регіоні живе найбільша в Польщі українська діаспора. Найвища місцевість садиби має символічну назву «Пагорб миру». Тому що це добра ідея, щоб люди з різних країн світу тут могли познайомитися і стати друзями. Щодня в будь-яку пору року тут велолюдно. Бо важливо, що гості самі замовляють програму заходів та розваг, а не ми їм пропонуємо. Водночас ми стараємося створити унікальне дійство, позитивне, зрозуміле і водночас нове для кожного туриста. Наприклад, обряд сільського весілля або виступи амазонок на конях. Але пам'ятайте, гості і прибутки з'являються не одразу. Янош Койрис розпочав цю справу 30 років тому. У той час у Польщі сільський зелений туризм почав інтенсивно розвиватися. Я був одним із перших. Було ще кілька людей, які пробували це робити. Але в них не вийшло. Робота важка, без вихідних і відпусток. І це не для тих, хто хоче лише заробити грошей. Бо, наприклад, коні потребують особливого догляду. Всіх своїх коней я сам виростив. У нас їх 25. Я знаю їхній характер. Знаю, як поводитися з ними так, щоб туристам було безпечно. Окрім того, я ще й музикант. Досвідом ділюся з молодими людьми, які в мене працюють. Дмитро Шпаков організовує на ранчо концертні програми. Приїхав сюди 4 роки тому з Миколаєва. Розповідає, навіть якби не платили за цю роботу, все одно залишився б тут жити, бо є можливість самореалізуватися. І додає, на сцені, де він зараз виступає, починали творчий шлях музиканти популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Співзасновником гурту є син власника ранчо Лукаш Койрис. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. До зустрічі!